ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина, білопольського Олександра Анатолійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддають своє життя за свободу рідної землі. Олександр Анатолійович служив старшим лейтенантом, начальником зв'язку, командиром взводу зв'язку інженерно-саперного батальйону Збройних сил України. 30 червня 2023 року його серце зупинилося, до кінця залишаючись вірним військовій присязі, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка, білопольського Олександра Анатолійовича. Шановна громада, дорогі рідні, чергова велика втрата українського народу. Трагічно загинув герой, син українського народу, який залишив всі свої повсякденні справи, пішов боротися за цілісність, незалежність нашої батьківщини. Пішов боротися за те, щоб ми були українцями. Пішов боротися за те, щоб ми ходили по нашій українській землі. Олександр Анатолійович – це велика втрата для рідних, для всіх нас та для кожного українця. Тому що Олександр Анатолійович віддав за кожного з нас своє життя. Шановні присутні, дорога родина, дорогі батьки, сьогодні Україна в жалобі. Нашу громаду знову накрила розпач, біда і сльози. Сьогодні ми, на жаль, вкотре в останню путь проводжаємо нашого героя, нашого захисника, мужнього, сильного, той, що не пошкодував навіть власне життя заради нас. Дорогі батьки, дорога родина, від імені міського голови, від всієї громади прийміть найщиріші співчуття і будьте впевненими, що ми ніколи не забудемо подвиг цього героя. Дорогі захисники, низький уклін вам за те, що ви бороните рідну Україну і наближаєте перемогу. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! Давайте усі разом помолимося за нашого героя Олександра Анатолійовича. До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Олександра, тому що ми всі розуміємо з вами, браті і сестри, що кожен воїн, який стає на службу, на захист своєї держави, навіть у мирний час, він розуміє, що може виникнути така ситуація, де він повинен віддати своє життя за свою державу і за свій народ. Тим більше у воєнний час, коли
підступний російський агресор зі всією навалою вступив на нашу землю, аби всіх нас поневолити, а тих, хто буде противитися, знищити. І тому, звичайно, що кожен воїн у той момент, вступаючи до зла у Збройних сил, розуміє, що в любу хвилину він може загинути, він може віддати своє життя. І тому кожен, хто не злякався, кожен, хто взяв зброю в свої руки, він вже є героєм. Він є тим, хто йде на захист своєї батьківщини і хто готовий дати своє життя. А це є подвиг, тому що віддає життя за іншого, за свого побратима, за свого друга, за свою батьківщину, за свою землю, за своє місто. Тому що уявіть собі, якби вони пішли на захист, і ця навала прийшла і в наше місто. І було б те саме, що вони творили в Бучі, в Ірпені і ще багато цих інших місцях, де вони були. І тому дійсно подвиг заключається в тому, що він пішов, не боячись, будучи готовим віддати своє життя за багатьох із нас, а то і всіх нас. Тому черговий раз дякуємо Богові за те, що він народжує таких сміливих чоловіків, українців. Наступного року останнього року.